У Південній Кореї робот-пакувальник на заводі сортування овочів розчавив людину. Робот-пакувальник неправильно сприйняв працівника, прийнявши його за ящик з овочами. За даними інформаційного агентства Янхап, чоловіка, який перевіряв робототехнічне обладнання, помилково ідентифікував промисловий робот і спричинив трагічні наслідки. Робот, призначений для піднімання та розміщення ящиків з парцем, Отримав несправності і вважав працівника частиною вантажу. 40-річного співробітника технічної компанії, який був учасником експериментальної перевірки сенсорів, доставили до лікарні, але, на жаль, його стан виявився критичним, і він помер. Цей нещасний випадок став ще однією трагічною історією в ряду нещасливих інцидентів, пов'язаних з використанням роботів у виробництві в Південній Кореї. Усім дякую за перегляд! Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!